При дослідженнях, якщо більше 350 автомобілів на годину приїжджає через ділянку дороги, тоді встановлюються дорожні знаки, парковка, зупинка заборонена і стоянка заборонена. До речі, біля міської ради стоять також знаки, зупинка заборонена, далі стоїть знак і тут стоянка заборонена, там зупинка заборонена. Як кажуть, шановні депутати, хочу до народних обранців до вас звернутися. Починати потрібно завжди з себе. Да? От іде ця реакція. Один водій поставив автомобіль, другий дивиться і також. А, він стоїть і я ставлю. Далі виходить, що? Далі виходить, що як і легкові автомобілі, а особливо мікроавтобуси, тролейбуси, дуже укритися поїзд. Починається маневрування і вулиці вони такі на широкі і може трапити в дорожній транспортній пригоді. До речі, недавно взагалі був такий випадок, недалеко також біля міської ради, по вулиці Великій Бердичівській, в місті Житомирі було відпрацювання, приїхали представники з першого року Кобра міста Києва. От. І на Майдані Соборному зупиняли автомобіль на маті. Водій подивився, а Кобра взяв закав, все, і по вулиці Бердичівській почав тікати. Значить, ситуація така. Він втікає на дорогу, з правої сторони припарковані автомобілі. Він не впорається з керуванням, вдаряє один автомобіль, вдаряє другий автомобіль і зупиняється. Ну, далі його затримує. Як потім виявилось, він був в стані середнього повреждення, але дивіться, яка ситуація. Щоб не було справи автомобілів, от власники повиходили і дивляться, моя машина розбита. Чому моя вина, так? Я ж поки машини не рухалися, нічого. Але така трапна ситуація, одна машина розбита, друга розбита, і через порушення права тіла. Я тут не можу, так і не можу. Стосовно питання. Раніше Державтоінспекція мала право знімати держномера. Які номера, якщо ви говорите? Залишали записку, і таким чином легше було наводити порядок дороги. Потім цю функцію Шановний пане старший лейтенант, дайте нам, будь ласка, таку відповідь. Скільки було створено дорожньо-транспортних пригод, розпочинаючи з жовтня 2010 року по сьогоднішній день, в яких приймали участь депутати міської ради? На жаль, такої статистики не ведеться. Немає такої статистики. Більше того, тоді дайте, будь ласка, таку відповідь. Значить, ми прекрасно з вами розуміємо, що на початок 2000 року транспортних засобів легкових, іменно, якими користувалися житомиряни, було 12 тисяч, сьогодні 35 тисяч. Транспортні артерії не ви зрозумієте, розширення неякісне принесло. 7 центральних вулиць, як були в цих діапазонах, так і вони залишилися, але в 3 рази збільшилося навантаження. Тобто, я гадаю, що програму треба комплексно вирішувати і будувати кармани, будувати стоянки, будувати розв'язки, в тому числі в районі міської ради. Це ж не тільки по міської раді. Я зрозумію, оскільки мені відомо, де міської ради взагалі є стоянка, ви, так що там, в принципі, проблем для вас парковки місця. Микола Миколаївич, я вам щиро дякую і за вашу працю і терпіння, і просто ще раз вітаю, шановні депутати. Сьогодні створені для вас умови. Будь ласка, майте гідність, майте честь і порядність своїх.